розчищають траси після негоди та посипають дороги. Щойно з Києва до Дніпра повернувся Михайло. Ділиться, коли їхав із відрядження, якраз потрапив у негоду. Утім, каже, головне – бути обачним, бо ж на поворотах заносить. На трасі більш-менш ситуація нормальна, та в принципі, у цілому у місті теж, тільки у дворах залишився трішки сніг, а так, в принципі, нормально, комунальники працюють. Головне – дотриматись скоростного режиму, та все нормально буде. Водії діляться, нині ситуація на дорогах краща, ніж учора. Утім, мають деякі зауваження. Як парковки розчищені, є претензії, а траси більш-менш. Я до Павлограду їздив, там розчищали. На сьогодні ситуація набагато ліпше. То лі почистили, то лі машини роз'їздили. Ну, стало краще. А паркуватись, бачите, нема де. Отак. Техніки не бачив, ну, по дорогам видно, що почищено вроді щось. Не знаю, мені здається, що внутрі кварталу почищено краще, ніж на дорогах. Усі траси Дніпропетровщини у проїзному стані, кажуть, в службі відновлення та розвитку інфраструктури. Ми не допустили перекриття руху на наших напрямках. У першу чергу у нас на балансі знаходиться 3054 кілометри державних доріг. Це національні магістралі, регіональні, територіальні дороги. Але на сьогодні у нас всі дороги Дніпропетровщини знаходяться в проїзному стані. Всього у нас за ці дні працювало 135 одиниць техніки, більше 250 людей працювали на розчищення доріг. Вже другу добу поспіль без упину комунальники працюють на трасі. Усе, аби дорога для водіїв була безпечною. Працюю вже другу добу. За кермом машини по 12 годин. Важко, але я розумію, що це дорога для спецмашин, пожежних та наших жителів в області. Це дорога додому, до наших будинків. Комунальники попереджають, найближчими днями очікують другу хвилю опадів. Альбіна Гриненко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».